Повернувся з-за кордону з початком повномасштабного вторгнення та полетів захищати місто Марії від окупантів. Полетів буквально на гелікоптері, бо місто вже було в облозі і одразу ж у бій з ворогами. Щоб не здатись у полон, до рашистів бився до останнього, навіть з пораненнями обидвох ніг. Андрій Дяк на позивний Салем загинув у квітні 2022 року у Маріуполі. Він був добрим, чуйним, а ще дуже любив гори. Цими вихідними у пам'ять про героя його сім'я та друзі підкорили пікуй, крокували до вершини разом з українськими стягами та фотографією Салема. Разом з рідними героями нагору піднялась і наша Анастасія Стецьк. Біля підніжжя гори збираються туристи. Вони тримають такі звичні для сходження на гору рюкзаки, трекерні палиці, а ще стяг. Це незвичний похід, а сходження в пам'ять про Андрія Дяка, військовослужбовця, який загинув у квітні 2022-го, захищаючи Маріуполь. Андрій понад усе в житті любив гори, планував підкорити найвищу вершину Львівщини – Пікуй, та не встиг. Тож сьогодні це сходження у пам'ять про азовця. І ми здійснюємо сьогодні його мрію. Той похід посвячуємо моєму синові. Так як він не зміг піти, то думаю, все одно він сьогодні з нами буде на тій горі. Салем загинув 10 квітня у міських боях за Маріуполь. Проти його групи вели бій наймані кадирівці. Вони пропонували здатися Андрію, однак пішли за російським кораблем. Салем та його група вели бій до останнього. Місто Марії Андрій Дяк боронив 4 дні. Він прилетів гелікоптером в оточене місто напередодні, а перед тим повернувся з-за кордону, щоб захищати свою землю. Андрій, куди ти їдеш? Мам, я їду туди, звідки не вертаються. Мам, я мушу йти там захищати, бо якщо я там не буду захищати, вони прийдуть сюди. Там моя сім'я, а сім'ї мама не залишають. Тепер уся його сім'я піднімається нагору в пам'ять про Салема. До вершини 1408 метрів. Це кілька десятків тисяч кроків угору, 14 захеканих людей та одна чотирилапа, яка бігла попереду від усіх. А ще це круті підйоми, мальовничі вершини та 3 години розмов і спогадів про Андрія. У мене таке враження, що Андрій йде поруч з нами. Ось, і в мене таке враження, що от в мене ноги самі рухаються. Я росла з Андрієм, ми разом ходили в садочок, ліжечка наші були поруч. Чим ближче до гори, тим більш захопливі краєвиди. Якби тут був Андрій, він неодмінно наробив би чимало фото, каже його мати. Останні кроки і пікуй підкорено. Мама Андрія востаннє піднімалась у гори 30 років тому. Сьогодні зробила це знову, щоб вже посмертно здійснити мрію свого сина. Якби не Андрійко, я б близько не йшла на старість в гори. Так що дитина, хоч мій ангелик уже, але він мені дбає про мене, піклується і всьому мені допомагає. Я вважаю, що Андрій був би нами довольний, як мінімум. Сподіваюся, що він то десь серед нас, десь тут з нами тішиться поряд. Він світлий був. Він, по суті, навіть вже після своєї загибелі об'єднав своїх рідних, своїх близьких. На вершині залишають стяг Азову та прикріплюють фото Андрія. Він таки підкорив гору теж. Ще тут читають молитву українського націоналіста. Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Віддають честь герою. Другу Салему тричі! Слава! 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 Запалюють фаєри. Символічно. Червоно-чорні та синьо-жовті. Наостанок – салют. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Спільне фото на найвищій горі Львівщини з символікою Азову та світлиною Андрія. І люди з серцями зі сталі спускаються з вершини. Анастасія Стецик, Юрій Гриців, Олег Гасюк. Програма «Очі».